Сходив до вбиральні, допоміг країні. У Кенії вигадали спосіб забезпечити людей дешевим твердим паливом і зберегти довкілля водночас. Паливо там виготовляють, ясна річ, із фекалій. Наскільки такий метод ефективний, дивіться далі. Це брудна робота, але хтось має її робити. Так щодня, кажуть собі працівники фабрики з виробництва паливних брикетів у Накуру. Щоб у жителів найближчих поселень було дешеве та якісне паливо, їм щодня доводиться мати справу із сотнями літрів людських екскрементів. Такий спосіб забезпечити міську бідноту доступним паливом вигадала місцева санітарна компанія. Ми видаляємо всі шкідливі речовини, гази. Коли неприємний запах у відходів зникає, це означає, що тепер вони придатні для подальшої обробки та виготовлення палива. Сама технологія доволі проста. Відходи висушують, сухий залишок термічно обробляють за температури понад 300 градусів. Це дозволяє знищити всі шкідливі мікроби, віруси та позбутись неприємного запаху. До отриманої речовини додають тирсу та кормову патоку і формують кульки. Коштує таке біопаливо по 50 центів за кілограм. Виробники місцевих фастфудів вже встигли оцінити новинку. Вона дозволяє їм заробляти більше. Ці кульки не мають запаху, на них зручно готувати. Горить таке паливо дуже добре. До того ж, його і вистачає надовго, оскільки страви готуються досить швидко. Виробники екопалива прагнуть не лише допомогти місцевим жителям, а й поліпшити санітарні умови в провінції, зменшивши рівень забруднення довкілля. Компанія вже планує розширятися. Попит на її продукцію зростає. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.